Рашисти завдали ракетного удару по центру Краматорська. Про це повідомив голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко у Телеграм. У дописі йдеться, що наслідок ракетного обстрілу попередньо загинула одна людина та ще шість поранено. Проте ці цифри ще можуть змінитися. Від удару постраждали шість будівель, у тому числі готель та житлова багатоповерхівка. Кириленко наголосив, що це ніщо інше як усвідомлена атака на цивільних та попросив людей евакуюватися з міста, адже подібні ситуації. Будуть повторюватися. Нагадаємо, одним із найбільших і найжорстокіших нападів на Краматорськ була ракетна атака на вокзал, яку росіяни вчинили у квітні. Тоді загинуло 57 мирних мешканців: жінок, дітей, людей похилого віку, які хотіли врятуватися від російської агресії і виїхати в безпечніші регіони.